хороша, пам'ятайте, що в світі це найлегша ноша знання. Де сьогодні? Ще голови, ідіть веселіше, ми усі вже чекаємо вас. Але найбільше, і найбільше, що ми тут хочемо зараз щось сказати і хвилюємося, це наші 11-класники. Ось вони прощаються із школою. Вони стали дорослі. Перед ними відкрита широка дорога в навчанні, в добуті нової професії. За них хвилюються, ми хвилюємося, вчителі, думаємо, а як складеться доля їхня, думають матері, батьки. Я хочу побажати, щоб нашим 11-класникам, нашим випускникам стелилися барвінкові стежки в житті, щоб вони далі здобували освіту, підвищували її, щоб вони могли вибрати собі професію по їхній душі. І цей останній дзвінок, ми говоримо, що він є останній, однак це не є останній. Бо саме життя – це так само урок, це так само, можна сказати, одвічне навчання. Щастя нашим випускникам, їхньому житті, міцного їм здоров'я, щастя їхнім сім'ям, батькам, які виростили таких прекрасних дітей, які сьогодні, можемо сказати, що вони закінчили вже навчання в школі 3-го ступеня. І на цій зеленіці я хотів би ще поздоровити не лише наших однокласників, але й всіх дітей, які успішно закінчили навчання і перейшли в слідуючі класи, а також тих, про яких ми зараз можемо сказати, що вони закінчили навчання на відмінно. І на цій лінійці я зачитаю рішення педагогічної ради та наказ директора школи про нагородження учнів перших, третіх класів похвальними листами за відмінні успіхи у навчанні. Сьогодні ми одержали благословення. І особливо до вас хочу до нас класно звернутися. Кінчили ви своє навчання в школі. Закінчили ви школу. Попрощаєтеся нині з вчителями, зі школою, шкільними порогами, класами. Підете у світ. Підете хто куди. Хто на навчання, хто на роботу. Прошу вас, не забувайте за нас, вчителів. Не забувайте за школу. Не забувайте за те, що ви тут навчилися. Науки світської і теж науки релігійної. У світі тепер важко. Треба виживати силою. Тому потрібні вам знання. Все, що ви тут навчилися, і духовного, і світського, вам у життю пригодиться.
У світі покажіть себе добрими християнами, добрими учнями в інститутах, технікумах і на роботах, хто добре працювати. Тому ще раз, най Бог вас благословить, поможе вам у доброму виборі, щоб ви могли рішитися і вибрати добрий стан вашого життя, куди вам йти вчитися, куди поступати, чи де працювати, яким вам у життю бути. Най ще раз вас Господь Бог благословить. Розуміло дякую наші статі, бо помітно прийшов день прощання зі школою. І ось сьогодні випускники зібралися на цьому подвір'ї і хочуть подякувати всім – батькам, вчителям, учням, всім. Отож, надаємо їм слово. Книжки читайте, щоб лінь і дух нарешті з школи ще. Ну а з уроків, друзі, не тікайте, мовчайте, не порушуйте процес.
садів дерева, сій та гарні квіти, щоб школа стала як вінок у нас. Живи щасливо, в рідній школі діти, а ми сюди ще прийдемо не раз. В останній ступень на поріг, за порогом 100 доріг, та знаю я, що все світі переплетуться у житті. Ніде ніколи жоден з нас забути не зможе рідні клас. Скажу, це слова на поїзді, і побажаю наш добрий час, яке чекає нас майбутнє, життя складеться, як у нас. Ніхто з вас сказати не може, та ми надією живемо, що будемо в світі жити, Боже, з рюскою у цій знайде. Ось час прийде, і школу ми покинемо, уже не завше, тут не буде нас. Розійдемось, і світ ясний полинен, і засумує школа, рідний час. Закінчилось дитинство останнім дзвінком, у ранковій красі променистій. От ви всі стоїте на лінійці гуртом, на останній річниці врочистій. Вітаю вас іспит, то ваші зневаги. Перед вами стежки і дороги. Буде кругом іти від думок голова, і терзатиму думи тривоги. Бережіть ідеали народу, і будьте щасливі. Нехай серця не знають супокою, хай обганяють мрії часу біг. І ваша юність буде хай такою, щоб їй ніхто не заздрити не міг. Сказав Василь Симоненко, пам'ятайте, що ви нащадки мужнього, волевидного і працьовитого народу. Перед вами майбутнє, яке будувати вашим умам, вашим рукам. Будьте здоровими, розумними і чесними, юні будівничі майбутнього зоряної України. Слово для привітання надаємо отцю Ярославу Свищуку. Я дослід зворушений, що ви дали мені нагоду. Пані захотіла мене, щоб я прийшов до вас. І це є чудовий день в нашому спільному житті. Це прекрасна нагода висловити кілька слів про нашу місію, нашу спільну місію для України, для духовності, для росту, для обнови нашої батьківщини, яка майже без одного пострілу одержала самостійність і вихід із катакомб, і йде сміливими, відважними кроками до нових висот після руїн, після переслідування. Не хочеться вірити сьогодні, що ми можемо висловити все, що ми маємо на серці. Маємо свободу слова, свободу релігії, свободу думки, свободу розвою української рідної мови, свободу висказу про нашу минулість, про нашу історію. І це все завдячуємо особливій Божій безмежній любові і віці Божій Матері. Я не маю слів, як можу виявити вам мою особисту радість, що я можу поставити хоч одну разом з нашими з отцем нашими братами цеголку під будову обнови нашої батьківщини України. У нас мрії, але я знаю, що при Божій помочі і молитві і опіці Божій Матері найбільші мрії можуть бути сповнені. І всі ми мрійниками до висот, до осягнення внутрішньої обнови і обнови зовнішньої. Бо внутрішня обнова йде
віч на віч рам'я із рам'ям, із економічною і навіть політичною обновою. Я бажаю вам особливого Божого благословення у вашому рості до висот. Хай Господь Бог благословить вас, а Божа Мати має у своїй особливій опіці. Христос воскрес! О, чуєш, земле добре і тепла, із квітами пахучими і травами, пшеничним колосом і радістю людською, послухай голос першого учителя. Швидко билися у грудях серце, і ви відчували радість. Та час не стоїть на місці. Весело вибивають хвилі секунди, за ними підбігають хвилини, години. А ваші діти разом з ними підростають. Минають роки, і ось перед вами стоять уже зовсім дорослі люди. Сум, тривога і радість – все змішалось в щось незрозуміле, що перехоплює дух і біжить по вашій щоці веселою та трохи сумною зразою. Так нехай же двері, в які ви постукаєте цього року разом з своїми дітьми, тільки відкриваються. А суворі реформатори дарують вам радість, успіху вам і всього того, що міститься у слові щастя. Любі мої, ви найчарівніші, найпрекрасніші, наймиліші. Ось і промайнуло ваші 16. Пролетіли вони, як світ яблони, а назустріч уже крокує 17-річна юність. Тож огляніться, любі діти, і з дитинством безтурботним ви прощаєтесь сьогодні. А назустріч вам крокує мила леді, ясно ока і струнка, юна і жадана. Так дозвольте нам в цей час побажати вам, щоб ваша молодість цвіла весняними квітами щастя. Нехай сонечко дарує вам теплі промінчики ніжності. Дощик здоров'я і снаги миває вас сріблястими крапельками хорошого настрою та радості. І ще дуже просимо вас, не розставайтеся з дитинством, навіть тоді, коли вам буде 30 чи 65. Нехай у ваших добрих очах завжди горить іскорка жвавості, сміху, радості. Будьте щасливі, юні, чисті, як весняна фіалочка. Хай увага і ласка ніколи не покидає вас. Тож ідіть, діти любі, прямою дорогою до свого життя, до свого щастя, і ви його знайдете. Нехай всі ваші мрії здійсняться, і святково прийде майбутнє. Кажу, щоб в житті тривога не лягала на серце, як ліс, і щоб йшли ваші юні ще роки без печалі, нудьги і турбот. Всього вам найкращого, любі ви наші! Формули та вірші. До школи як до катерги для всіх учнів. І тільки чомусь комітарна тривога в душі наших однокласників, в душі наших випускників. Стоять вони такі дорослі, такі гарні сьогодні. На них дивляться мами і, мабуть, не віриться їм, що Петра Туня донечка, що вона по їхньому вже дорослі діти. І вирушаючи у ваше самостійне життя, у вашу дорогу, я би хотіла, щоб ви понад усе берегли, вивіяли, цінували той дар, який має кожен з нас життя. І від сині віри, від рідної землі, від батьківської, тепла батьківської стріхи, від верхоту наших спонків беріть на снаги, що допомагає рости вам, вашим мріям, вашим сподіванням і державням. І йдучи життєвими дорогами, не загубіться у любі. Пам'ятайте, що ви не повторні. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про те, що ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. І бережіть, витворений вами
собор вашої душі. Стоїть днів, зупиніться, подивіться, краса вас оточує, черпніт її для себе. Зумійте, маєте те щастя бачити красу у буденних калюжах на життєвих шляхах. І ви відчуєте, що все навколишнє чарівне, красиве, і хай це допомагає вам створити ваші справи. І знаю, що будуть у вас багато випробовувань, будуть ще попереду екзамени, вступні. Але я знаю, що ви з ними справитесь, бо ви юні, ви молоді. Тож щастя вам у вашому житті. Сьогоднішні наші випускники залишають по собі добру згадку в нашій школі. Але ми сьогодні хотіли би започаткувати нову традицію нашої школи. Ми хотіли би посадити перше дерево на алеї випускників, яке буде виростати на протязі нашої школи. І оце перше дерево каштан. Хто його знає, може проведуть роки, і сьогоднішні наші випускники проведуть своїх дітей тоді, коли каштани будуть цвісти білим цвітом. Ми садимо це дерево, що згадку про нас, перших випускників цієї нової школи. І будемо надіятися, що коли ми сюди не прийшли, вже всі ці кроки там не було. Школа завжди з радістю зустріне нас. Або ми додалися цього молодечого дерева, яке надіє навести із довгорічного дерева, нашістуватиме нам спогади про прекрасні шкільні роки і про цей останній дзвінок. А ми не хочемо цим деревом, вирушаємо в 10 класі. А зараз у вчителі звертаються з моду наші випускники. Ми для вас, дорогі вчителі, потенційно учнями в школі. Хоч підемо по рідній землі і своїм покатимем долі. А дитинство у школі пройшло, юність і радість у школі зустріли, тут для кожного сонце зійшло, тут не вчили, росли і мужніли. Посували не раз і не два, і уроки зривати вміли, і боліла у вас голова, але ви все одно нас любили. Тож пробачте сьогодні за все, завжди витівки наші недалі, на життя вже на крилах несе, невідомі, незвідані далі. Вам задемо поняє осми, за любов, за турботу горіння. Ми дорослими стали людьми, тож спасити за ваше терпіння. Yeah.
вашу дорогу, молитви, великий подарунок. І хочемо, коли завжди пам'ятала нас. Хочемо, щоб він був в кабінеті української мови та літератури. Попереду ще іспитів багато. Ми їх складемо, буде все гаразд. Чого ж ви зажурились, мамо й тату? Це юна зрілість вже прийшла до нас. Це ми сьогодні розправляємо крила, щоб полетіти у майбутній день. Ми стрілим там червоні вітрила і заспіваємо ще своїх пісень. Мамо рідна, квіти ці тобі, щоб не гасло сонце у журбі. Кожну крапельку душі до дна, щоб ніколи не була сумна. Вже у третій броді гасне літо, скільки зроблено, відволено, прожито. Це тобі вірші життя складає, подорожче мами не буває. Не журися, на славу честь благослови синів, будь певний, батьку, весело спішися, ти ще повернеш славу козаків. За мене хороше, сказано багато, про ласкаві руки, про їхнє тепло, та перед тобою, мій коханий тату, сьогодні схиляю я своє чоло. Ти умів мій тату, час надати раду, словом чоловічим підтримував ти. Спокоєм, терпінням прибудеш до ладу, ще переконанням, ділом доброти. У роботі, справах завжди безнастанно, чи перемагати, не складати рук. І мені без тебе буде так погано, у життєвих бурях на шляхах розлу. Я з ним старалась так,
Я одначе відгляжу себе і зможу перейти. Ти прости мій татку. Пустиші дитячі, печі, не послужні татку, мій прости. Шановні вчителі, батьки, дорогі діти, з Божої ласки ми дожили до цієї хвилюючої миті, останнього дзвінка. Ось перед нами стоять старші діти. Вони хвилюються майже так щиро, як дорослі. Хтось із дівчаток зронить сльозу, а хлопці, як мужчини, твердо зіжмуть все молодечі нерви в кулак, і десь дивитимуться вдаль, щоб не заплакати. Наші діти, шкода, що вижили ті першачки, яких за квітів та великих банків не було видно на першому дзвонику. Вижили ті, які за невеликих пригрушів обступали свою першу вчительку, як курчата свочку. Вижили немалі. Прощайтесь назавжди. Вертайтесь назавжди, як учні, своїм шкільними партами, класом, подвір'ям школи, насамперед подякуйте вчителям за їх безцінний і поки що неоцінений нашою державою труд. Працюючи 10, 20, 30 років, ви дійдете до висновку, що попри всякі непорозуміння, які часом виникали, школа – найсправедливіша установа в житті. Тут вам співчували, раділи вашим успіхам, розраджували невдачах, підтримували в душі. Подякуємо вчителям. Вони вчили вас виключно із-за професійного обов'язку і щирого серця. Дорогі випускники, наші рідні діти, ви вже закінчили школу. Хай Господь Бог допоможе вам обрати професію до душі, поступити навчальні заклади відповідно своїх нахилів і здібностей, мати гарну роботу, а основне – добру долю. Нехай ваш життєвий корабль пливе спокійною течією озерця, а не бурхливою течією гірських рік. Сини і дочки, наші рідні діти, це зрілості прийшов нестримний час. Ви самостійно вже почнете жити у добрий час. Благословляємо вас, щасливим, любі діти. Для школи було не перше і не останнє. А щоб їх привітати, ми на подвійні зібрали
однокласники. Отож, надаємо їм слово. Напевно, смішно малюкам. Не звісти їм, що повороти обідно ранішнім стежкам. Не знати їм, що це травмово. Мені останнє вже дзвенить. Мій давній друг, старий дзвоник. А серце так щемить, щемить. Винок останній, перший крок в житті, палки порив і юності надії. Нехай щастить вам, друзі, у путі, нехай здійсняться світлі ваші мрії. Он куди світанок дня покличе, поведе куди він завтра вас. І ще ми чекаємо на обличчі, і звучить шкільний прощальний вальс. Thank you.
Thank you.
звичаєм людей, які вирушають дорогу, благословляють матері і батьки хлібом сіллю на вишитому рушникові. Отож, наші дорогі випускники, прийміть від своїх батьків хліб сіль. Дорогі діти, прийміть святий хліб і батьківське благословення у дорогу самостійного життя. Одинадцять зоряних літ проминуло, незабутніх, ясних, шкільних літ. І сьогодні, мов пташка з гніздечка, ти летиш у незвіданий світ. Бал випускний, урочистість, квіти, ще кілька днів і старт у вир життя. Що побажать наші зможнілі діти, яке сказати слово набуття? Зростіть ви яблуню, а чи калину, свою стежину протипчіть у поле. Гордіться завжди іменем людина, щоб добротою повнилася доля. А ще вам довгих літ і море квітів, хай кличуть вас осяяні дороги. Сміливо йдіть, наші зможнілі діти, шляхи життєві від шкільних порогів. Слово директору школи Василю Михайловичу. Шановні наші випускники, ось і настав той момент, коли минуло 10 років, і ми тут, на цій дніці, в присутності ваших батьків, близьких, в присутності всіх вчителів, підводимо підсумок своєї роботи і видаємо вам атестати про закінчення середньої освіти, ну і заодно вже, можна сказати, поздравляємо вас із повноліттям. Я від імені педагогічного колективу хочу побажати вам у вашому дальшому житті щастя, успіхів, що ви завжди були такі життєрадісні, як сьогодні, що ви завжди доброзичливо згадували школу, згадували своїх наставників, вчителів, які вклали свою душу, свої знання у вас. Дозвольте мені на цій урочистій лінійці вручити атестати про закінчення середньої освіти. Перш за все, я хочу зачитати наказ управління освіти від 17 червня 98 року номер 135 про нагородження випускників навчально-виховних закладів медалями. Керуючись пунктом 5.2 наказу Міністерства освіти України від 3 лютого 98 року номер 33 про заходи щодо закінчення 1997-98 навчального року та внесення змін до нормативних актів, враховуючи рішення педагогічних рад освітніх закладів, висновки комісії з питань контролю за нагородженням учнів медалями та подання міських відділів освіти наказую видати атестати особливого зразка та нагородити випускників навчально-виховних закладів області золотими медалями за особливий успіх у навчанні та срібними медалями за успіх у навчанні відповідно до додатків номер 1.20. В цьому ж додатку є наші випускники, які успішно закінчили школу, і їм за особливі успіхи, за успіхи навчання вручаються атестати і медалі. Дозвольте мені вручити на цій лінійці медалі і атестати. Атестат про повну загальну середню освіту вручається. І золота медаль вручається Іванці Христині Степанівні.
Золота медаль про закінчення середньої освіти і атестат вручається Косило Людмилі Ярославівні. Вручається золота медаль і атестат про повну загальну середню освіту Бойчук Ользі Петрівні. Вручається атестат про повну загальну середню освіту і срібну медаль Бойко Оксані Михайлівні. На щастя! Вручаються атестати випускникам нашої школи Костюк Надії Іванівні. Іваненкові Людмилі Броніславівні. Абрамію Богдану Васильовичу. Вербіцькому Петру Васильовичу. Веретів Світлані Дмитрівні. Вексюк Світлані Михайлівні. Віндоніку Дмитру Дмитровичу. Десятниченко Надії Олександрівні. Ерстенюк Мирославі Миколаївні. Атестат вручається Івасюк Марії Петрівні. Галинчук Василю Васильовичу. Марчук Михайлу Юровичу. Мисак Олександру Вікторовичу. Саханській Христині Сергіївні. Семенюк Галині Васильівні. Сорокманюк Андрію Васильовичу. Стефанюк Руслану Юровичу. Якуб'як Марії Васильівні. Вернутись в дитинство, ти ще затужиш за ним, то понад білими троснами зблисне вже не зоря, а лиш дим наших обов'язків, і не розвіє жоден з вітрів отой дим. Діти, дитинство, держава надії, кожен у ній ще герой, кожен у ній тільки сік, що в брості
голос подасть молодий. Друзі мої, не спішіть у дорослість, там не меди, тільки посила. Ще колись не була. Не та програма. Хто ж учиться, лінуйтесь, наша сила, що була міцна, надійна нашим старшим змінам. Ми – ті учні, які залишаються в школі, які називатимуть себе випускниками, хочемо сказати вам такі слова. Дворі весни буяння і музика прощання тебе випроводжає сьогодні в дальню путь. Улюблений учитель тобі тихенько скаже, ти кращого зі школи ніколи не забудь. І радість, і зітхання, і посмішка, і сльози, і батьківські тривоги, і учительські слова. Цей час тебе чекають, і всі тобі бажають успішної дороги, любові і добра. Хай молодість не в'яне, і хай пісні лунають, і хай життя не стане жорстоким для всіх вас. Хай віра і надія, терпіння і везіння, хай вас не залишають і будуть повсякчас. У кожного з вас по-різному складеться ваш життєвий шлях, але він починався з першого класу і першої вчительки. Перша вчителька добра, терпляча, ви, як мама, були нам малим. Ваша посмішка щира, гаряча, зігрівала серця нам усім. Як ми любимо вас, наша вчителько перша, що вела нас з собою в світлий сонячний клас, і обличчя свої на долоньки зіперши, ми дивились на вас, прислухались до вас. Слово надається першій вчительці сьогоднішніх випускників Ганні Йосипівні. Дорогі діти, дозвольте мені привітати вас сьогодні з таким урочистим святом. Навіть слів немає, вам вираз всіх сьогодні красиві. Звичайно, діти, час минає швидко. Здається, недавно ви були ще маленькими, теж урочисто вас мами привели у перший клас. І ви не спам'ятались, як пройшло 10 років. Діти, пам'ятайте, так скоро минає життя. Ви повинні пам'ятати, що зараз вибирати собі таку дорогу, складати собі так планувати життя, щоб ви потім не каялись, не казали, треба було так, а треба було так. Звичайно, без помилок не буває. І якщо вам попадуться якісь такі важкі тернисті дороги, тому що не всім буде гладко, то вмійте перебороти, то з гордістю винести те. Пам'ятайте завжди, що вашими першими порадниками є ваші батьки. Як би вам трудно не було, вони повинні перші знати про вашу радість і про ваше горе. Говорити можна багато. Хочеться, щоб ви завжди при зустрічі так цвіли, усміхалися, які ви гарні сьогодні. Як вода джерельна, будьте ви здорові. Хай сміються очі, не хмуряться брови, хай живуть у серці почуття хороші, а життя дарує 100 щасливих років. Щасливої вам дороги! Дякую. Учитель, як пильливий садівник, що прихиляється до гілки,
перекладає мудрість книг у ці малі, смішні голівки. Та ще й настроює серця на щирість, вроду ясноку, та все життя аж до кінця, продовження його уроку. Не стане в списках у журналі вас, тривог в житті вам випаде немало, і вже ніколи вас не буде захищати турботлива і сувора класна мама. Слово надається класному керівнику Людмилі Іванівні. Я сьогодні маю подвійну роль класного керівника і ведучої, то тепер як класний керівник. Прощатись завжди важко. Хтось з французів сказав, що попрощатись – це значить трошки вмерти. І, мабуть, це справді так, бо сьогодні, дивлячись на вас, таких гарних, красивих, мені зовсім не хочеться з вами розлучатися. І щойно прозвучала фраза, що не буде вже у списках, у журналах вас, і мені, я собі не можу повірити, що з 1 вересня я не почну писати список, який би починався прізвищем Богдана Абрамюка і закінчувався Якубик Марійкою. Ви підете у світ, і на яку б висоту вас не занесло життя, ким би ви не стали, на які би дороги ви не ступили, пам'ятайте завжди про свою рідну домівку, пам'ятайте про тих людей, які завжди, щогодини, щодня дбають про вас, думають про вас, ваші батьки. Подивіться на них, вони щасливі сьогодні, але десь там в глибині затаїлася тривога, адже стільки ще треба пережити, стільки ще є випробувань і у вас, і в них. І я би хотіла, щоб сьогоднішнє літо було щасливим для вас, для ваших батьків, щоб ваші прізвища були внесені в списки інших журналів, всіх різних навчальних закладів України. Хочеться, щоб ви поверталися завжди, бо сьогодні стоїте таким журавлиним ключем, готові вже зринути в небо, готові відлетіти, але завжди птахи відлітають, щоб повернутися. Тож і ви, відлітаючи, повертайтесь. І ще пам'ятайте, що ви юні, молоді, а юність, як і весна, неповторні. Тож дорожіть нею, думайте про чисте, про високе, творіть добро, і нехай вам щастить. Тож дай вам Бог в добрі і в щасті жити, себе знайти на цій землі вповні, до мрії досягнутись, долетіти, сміливо в путь, поки ще молоді. Дорогі випускники, ніколи не забувайте повертатися додому. Тут вас чекають завжди, і в радісній, і в сумній хвилини. Стріну тебе, дитину, посеред дороги, заберу печалі, відніму тривоги. Що робить, дитину, не вгадаєш долі? Поділись, дитину, своїм тихим болем. Стріну тебе, дитину, на ранкових росах, подарую птаха, щоб зорю приносив, прихилю я небо у лиху годину, хоч і заблукаєш, стріну тебе, дитину. Слово для вас від найдорожчих людей, від ваших батьків. Слово надається Любов Степанівні Кусило і Мицаку Віктору Михайловичу. Колись, 20 років, коли я закінчувала школу, нам говорили в радянський час: «Діти, для вас відчинені всі двері, для вас світить сонце». А ми сьогодні із сльозою говоримо: «Буває так, що зачинені двері, буває так, що наступає ніч і падає дощ. Але ви не відчаюєтесь. І пам'ятайте, що Бог дає рослині таку силу і настирливість, що вона пробиває камінь, вона пробиває асфальт і тягнеться до сонця. І вам нехай Бог так само дає таку силу, мужність, терпіння і здоров'я, щоб ви долали всі перешкоди, які зустрінуться на вашому шляху. І пам'ятайте, що ви наша надія в сьогоднішній час для України. Не все ми встигли, зуміли зробити і зрозуміти. Ви продовжуєте наш шлях, і ви – наша надія на майбутнє, на відродження України. А зараз
я хочу прочитати вірш від імені батьків, свій власний вірш, які мають дорослих доньок. Нехай хлопці вибачають. Початок літа і життя початок, квітуча юність хлопців і дівчаток, на світ широкий дивиться несміло, найстарша з моїх донечок, Людмила, тривога зузулицею начати. Послухай, доню, це говорить мати, бентежності і ніжності озерце, говорить материнське нині серце. Моє те щастя і моє безсоння, як швидко виросла моя хороша доню, яка б гірка не випала година, ти пам'ятай завжди, що ти людина, який би відчай не скував зневіра, не стань в житті своєму лютим звіром, щоб ти могла лишень добро творити, щоб слабшому могла, щоб вміла ти терпіти і любити, щоб слабшому могла допомагати. Запам'ятай, так вчили тато і мати, яку би далеч не велось долати, завжди вертай до батьківської хати, якою б доля не здавалась злою. Ти пам'ятай, батьки, завжди з тобою. Ти зрозумій, моя доросла доню, від сліз в житті тебе не обороню. Та в серці зберігаю я надію, тебе я в холод завжди обігрію. Якщо нічим допомогти не зможу, тоді я попрохаю поміч Божу. Нехай на всіх дітей простягне Бог долоню і тебе благословить у світ широкий, доню. Дорогі наші випускники, дуже шановні батьки, вчителі, я хочу від і за дорученням всіх батьків принести низький уклін всім вам, вчителям, які довели наших дітей до цього щасливого дня, коли вони отримали атестати зрілості, і будемо казати так, вже є паспорт кишені, є атестат зрілості. І права. Значить, зараз, дорогенькі діти, перед вами стоїть велике завдання. Вчителі навчили вас азбуки, навчили вас писати, дали вам знання, батьки вас виростили. Зараз ви практично всі вступаєте до самостійного життя. Єдине, про що ви повинні пам'ятати, це пам'ятати, тут було сказано про те, що не забувати свій колектив, не забувати тих людей, які дали вам дорогу життя, які вас навчили, не забувати своїх друзів, не забувати стіни рідної школи, не забувати про своїх батьків, про друзів. А побажати вам саме великий іспит у вашому житті – це вступ у самостійність. Тобто, хто буде поступати в учбовий заклад, хто піде до війська, значить, хто піде працювати, ви самі собі тепер суддя. І вам самим вирішувати свої проблеми. Я від щирого серця, від всіх, хочу вам побажати всього самого найкращого. Нехай Бог вас оберігає. Нехай вами керує розсудок. І нехай вам щастить усьому, і щастя буде саме усьому вашому. Все вам добре. Як же роки ці швидко йдуть? Слово випускникам. Вже
мабуть, майбутнє, оце лебом вже почалось. Не забувайте незабутнє. Воно вже ім'ям взялось, і не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на 100 ерзатів у собі. Цю мить мені так багато хочеться сказати, та я не згадую перші враження від уроків, першу вчительку, дні проведені в цій школі. Адже як можна згадати незабутнє? Я завжди буду пам'ятати моїх однокласників. Скромність Христини, веселі пустощі Петра, дзвінкий голосок Оксани, Сашкові дотепні жарти і всі-всі, хто щоденно ділив мої радощі і переживання. Я не дякую вчителям і батькам, тому що ні в українській, ні в будь-якій іншій мові світу не знайдеться слів, якими я б могла висловити всю мою подяку за їхню любов, ласку, ніжність, підтримку, просто за те, що вони в мене є. Я не кажу прощай школу і дитинство, а тільки до побачення, бо де б я не була, я завжди повертатимусь сюди, до своєї рідної домівки, до тих дитячих років, до школи, що красується поміж зелені, наче той великий красивий білий корабель. І я хочу нагадати, що ми є першими, хто покидає палубу цього чудового нового вітрильника. І хочу всім побажати попутного вітру, не збитися з курсу і щасливого плавання у відкритому морі життя. Минаючи роки, пливуть так швидко, немоби кудись поспішаючи. Так, вони поспішають до юності, а разом з ними тікає дитинство, безтурботне, щебетливе дитинство, залишаючи спомин, теплу, радісну згадку про те, як перше зайшов у ще незнайомий клас, як вперше побачив вчительку, якими цікавими, здивованими очима дивлявся в її обличчя. Що 10 літ минуло з того часу, а на серці досі рідний, нестерпний смуток, який бентежить душу. Хочеться так і гукнути. Дитинство, почекай! Куди ж ти поспішаєш? Я ще схочу повернутись до тебе, хоч на мить опинитись на твоєму березі. Але ні, його не зупинити. А можливо й не варто, бо ми юні. Повні сили, енергії, бажань і мрій. Перед нами тисячі стежин. Перед нами вибір. І не варто сумувати, бо поряд батьки. Рідні, мама й тато, два гарячих сонечка, що теплом своєї душі обігрівають нас протягом всього життя. Тож подякуємо їм сьогодні. Дорогі мої, любі, я завжди пам'ятатиму ваші навчання на станови. Татку, я вдячна вам за вашу турботу, за вашу працю, невтомну працю. Ви робили все для того, щоб я ніколи не була сумна, щоб мені завжди було добре. Матусю, схиляю голову перед вами за вашу доброту, щирість та любов. Матусю, я вдячна вам за недоспані ночі, за невтомну працю, за щире серце. А ще сьогодні я хочу подякувати всім вченням, особливо улюбленій мені, класній мамі, Людмила Іванівна, своєю енергійністю, веселістю. Ви завжди підбадьорюєте нас. Наші проблеми ставали завжди вашими. З кожного ви вислухали і старались дати добру пораду.
Ми пам'ятатимемо вас, де б ми не були. А до своїх однокласників я хочу звернутись. Друзі, хай щастить вам у житті, доброї вам долі. І пам'ятайте завжди, рідний клас, хай Бог допомагає. Дітки, особливо моїм друзям, однокласникам і рідним вчителям, нехай вам сміється доля журавлина, поля розлоги колосом світують, нехай червоні ягоди калини щасливо осивають путь. Щастива, дорогі мої, а дарунок прийміть просту пісню. Thank you.
школа із любов'ю проводжає нас. Завтра зустрінем на світанні сонце ясне схід. Ляже в буйнім квітуванні перед нами світ. Закружляє нас з тобою на прощання ваш. Рідна школа із любов'ю проводжає нас.